Вітаю, друзі! На календарі 23 серпня вівторок і з вами Максим Казаров, з найцікавішими та найактуальнішими новинами на дану годину. З мого боку, як завжди, аналіз інформації, з вашого боку обов'язково підписка на канал, лайк та коментар. Прошу розповсюджувати мої відео в усіх соціальних мережах, де ви є зареєстровані. Пересилайте мої відео друзям, знайомим, родичам через месенджери, такі як Сигнал, WhatsApp, Viber, Telegram, Facebook Messenger, з тим, щоб якомога більше українців дізнались, що ж відбувається в Україні насправді. По можливості, друзі, оформлюйте спонсорство на моєму Ютуб-каналі. Три рівня спонсорства, до кожного рівня спонсорства. Прикладені свої бонуси. Якщо вам сподобається, вибирайте один з трьох рівнів там від двох доларів в місяць на підтримку незалежної журналістики. Поки в країні йде війна, всі гроші від спонсорства підуть на потреби наших героїв Збройних сил України. Тризуб незалежності від міністра культури Ткаченка викликав неймовірний скандал. Флешмоб до Дня Незалежності. Мінкульт України та банда замінили тризуб на порно мем. Міністерство культури та інформаційної політики України разом з банда Едженсі розробили флешмоб до Дня Незалежності. 22 серпня 2022 року в соцмережах з'явилися світлини та відповідний хештег. Ось такий жест. Покажи тризуб незалежності 24 серпня. Що пише банда Едженсі? День Незалежності України цього року має прозвучати гучно як ніколи. Буде багато контенту і потужних промов. Але у нас досі немає універсального привітання на це свято. Кожен це робить по-своєму. Що ж, настав час створити спільну традицію. І такий жест. А далі понеслось: це тризуб незалежності. У ньому пульсує сила нашого гербу та живе дух незалежності. Бо жестовою мовою він означає букву H, Ідеться у кепшені ідеї рекламної агенції. Через кілька годин банда вимушена була відкликати свій креатив. В коментарях українці написали все, що думають. Шокер, Two in the pink, one in the stink. Жест має інше значення. Він називається шокером і означає домінування або володіння перевагою над кимось або чимось і має сексуальний підтекст. Він відноситься до методу мастурбації, коли два пальці засовуються у піху, а третій мізинець в анус. Це нам креатив від зеленої команди та міністра культури Ткаченко. Що пишуть в соцмережах? Друзі ми з Агенцією Банда Вітаємо вас з Днем Пасічника. Привітайте свого друга бджоляра з знаком, що символізує бджілку у вулику. Про жести. Вони спробували запустити штучно те, що приживається лише природним чином. Тому зараз я чекаю фото з пальцями ніг. Про Тризуб, який він має бути, єдиний і справжній, будь ласка, пам'ятник Чорноволу. І так виглядає тризуб. Ось показує Чорновол. Символ українського тризубу, будь ласка. А ось вже показав той порно жест міністр культури Ткаченко, який мріяв розпиляти гроші на ці ідеї. Після того. Агенція банда вибачилась в стилі 95-го кварталу. Вибачте, проїбали. Планували все трішки інакше, але вийшло не дуже. Проїбали, вибачте. Перший пост ми прибрали, бо нас попросили деякі зірки. Ми їх розуміємо. Ми при себе всього прибрали, але не можемо. Тому будемо вигрібати заслужено. З тих 72%, що голосували за Зеленського, помилялися усі 72%. І ті, що сподівалися на зниження тарифів, і ті, що мріяли про припинення війни, і ті, що розраховували на арешт Порошенка, і ті, що хотіли знищення корупції, і навіть ті, що голосували, аби приколотися. Приколу не буде. Буде щоденний сором. Клоуни просто. Не має чим зайнятися. Під час війни шукають, як би на свята розпиляти гроші. В нас є ще питання, коли святкувалася 30-та річниця незалежності України, коли були вкрадені сотні мільйонів гривень на святкування через своїх людей, через різних фопів, які пов'язані з зеленою владою. Зараз складно пиляти, тому що війна. Але ви бачите, як ті гади знаходять шляхи. Ця рекламна креативна агенція банда, вона, звісно, працює не безкоштовно. І я впевнений, якщо там копнути поглибше, ми знайдемо там зелених представників. Або ця агенція знайома з провладними. Кандидатами, які всілись в 2019 році на свої посади. Або вони тісно товаришують з Ткаченко. І все, що вони хотіли зробити, розпиляти гроші та заплатити відкати. В нас таке було завжди. І ми в 2019 році голосували за те, щоб такого більше не було. Але нічого не змінилось. Але такі бовдури прийшли до влади, що навіть не можуть виділити гроші, щоб українці сказали, так, ну, це необхідно, нехай буде. Не на часі, але може бути. Які жест вони, який тризуб? З чого ви його взяли? З порнхабу? Ви що там, порнуху цілими днями дивитесь? Ну, як не соромно, так зганьбити тризуб. І вони вибачаються. А гроші вже виділили, напевно, хто гроші до бюджету поверне? Це наруга над державними символами і карається по українському законодавству. Але, звісно, зеленим та їм друзям законі не писані. Вони намагаються викрутитись, ми не знали, вибачте. Ви що, дебіли? Вам що все смішно? Вам все хіханькі-хаханькі? Какая разниця? Скільки це буде тривати? Скільки буде тривати деребан? Навіть під час війни вони почали виділяти гроші. Ми тут кожну копійку на армію збираємо по 50 гривень, передаємо на приціли, на закупку безпілотників, мавіків. Передаємо на інші потреби, пораненим допомагаємо. А вони пиляють гроші на е, символах порнхабу та інших ресурсів, які в більшості країн є заборонені. Треба, може, подорослішати. Може, треба перестати знущатись над державою. Може, треба. Виросте з тих коротких штанішок своїх? Я коли це дивлюся, я, я не знаю, як це коментувати. Ну, як це в голову могло прийти? А якщо б не скандал, то що так би гроші розпиляли, ми б той би символ би показували? Мені соромно навіть про нього говорити. До чого деградували? Державний банк ПриватБанк грозить усім переселенцям заблокувати їхні рахунки. Ірина Верещук. Вимоги Приватбанку до клієнтів сто та блокування їхніх рахунків неприпустимі. Люди скаржаться, що банк вимагає від них актуалізацію персональних даних за допомогою мобільного додатку Приват24 або на сайті фінустанови, клієнтам треба оновити інформацію стосовно адреси проживання і додати документ, що підтверджує місце проживання. Додатково можуть вимагати копії документів, зокрема довідки про взяття на облік ВПО. І навіть якщо такі вже надавались банку або клієнт не має статусу ВПО, в окремих випадках вимагають прибути до відділення, інакше попереджають, що протягом серпня заблокують рахунки. Подібні вимоги банку та блокування рахунків є неприпустимими, зауважила Верещук. А діяти ти будеш? Приймати якісь міри чи писати заяви від свого міністерства в нікуди. Після скандалу, які вже підняли українці, Приватбанк вибачився і дав таку інформацію. Нам відомо про ситуацію, що склалась, і ми тісно співпрацюємо з міністерством з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України та Донбас-СОС задля того, щоб зробити процедуру актуалізації наших клієнтів істот максимально зручною та доступною. Ми розуміємо, наскільки чутливою є тема тимчасово Но окупованих територій та вимушених переселенців для українського суспільства. Але просили клієнтів оновити інформацію з міркувань безпеки, а не задля блокування рахунків. Що вони роблять? Державний банк. Ми його викупили, бо він став банкрутом 154 мільярди гривень наших з вами грошей з тим, щоб банк далі існував. І цей банк має працювати на людей. Що це таке під час війни грозити блокуванням рахунків людей, вимагати довідки, які важко зібрати? Чяя це ініціатива? Хто винувати? Тепер Приватбанк після скандалу вирішив вибачитись. А коли ви це робили, в когось клепка в голові хоч одна було, будуть люди звільнені? Чи так і треба. Чи далі треба знущатись з українців, в ніщо їх ставити? Для вас що? Українці скот якісь, що худоба, це можливо в Росії, але не в нашій країні. За таку ініціативу мають бути покарані відповідальні особи і звільнені. Це вам не жарти знущатись з людей. Мало того, вони виїхали. Деякі тільки з речами, деякі без речей втекли від війни. Особливо ті, що втекли після 24 лютого. Деякі живуть в гуртожитках, деякі до сих пір живуть в театрах та школах і інститутах, не всіх розселили. Що ви від людей вимагаєте? Знаєте таке враження, кому війна, кому мати рідна. Запропонують вони людям прийти у відділення, навіщо? В людей є картки, в людей є рахунки. Яке ваше діло, що там робиться? Хто куди що перераховує, якщо немає порушень закону? Чи треба е, піти у відділення і домовлятись? Навіщо це якісь відсотки людям знову, як люблять робити банки? Чи домовитись якось за гроші? Бо нема в людей довідок. 25 лютого я щось нікого не бачив на роботі в банках, в тому числі в привату, всі втекли, дрижали там під ковдрою. А тепер, як наші хлопці тримають фронт, вони стали сміливі, повилазили, знову шантажують людей. Корупційна махина розправила свої крила. І я не знаю, що там 에, Верещук заявляє, кому вона грозить? Треба працювати, а не якісь заяви в інтернеті робити. Треба давати по руках. Раз і назавжди, щоб такого більше не повторювалось під час війни. Там у влади зовсім дах їде. Всі думають, що під час війни можна вкрасти більше, і ніхто це не буде контролювати. Порушувати закон можна під час війни, бо війна так не буде, шановні, і треба давати відповідь. Я хочу побачити винних, і я хочу побачити звільнених. Або гріш вам ціна. У марафоні Єдиних новин, звісно, в прямому ефірі покажуть. Квартал 95 в повному складі. У марафоні єдиних новин покажуть благодійний концерт вечірнього кварталу, присвячений Дню Незалежності України. На сцену вийдуть актори вечірнього кварталу та акторки жіночого кварталу в форматі єдиного концерту, що відбудеться вперше. Окрім того, це перший великий телевізійний концерт студії. Кварталу 95 з моменту повномасштабного вторгнення російських військ на територію України. Також на сцену до колег приєднаються Олександр Пікалов та Володимир Мартинець. Які наразі служать в лавах Національної гвардії України для нас важливо залишатись разом з нашим глядачем, відчувати його потребу у такий складний час. Даючи концерти перед військовими, ми зрозуміли, що українці вже готові до гумору, до його повернення, тому вирішили зробити концерт у такий символічний день для України, аби кожен усвідомив, ми ніколи не здамось і обов'язково переможемо. Прокоментував художник. Керівник вечірнього кварталу Євген Кошовий. Ця новина оприлюднена на телеканалі з сайту 1 плюс 1, який належить Коломойському. Як зроблено обережно все написано, як вилизана дупа в вечірньому кварталу 95-му, бо його дуже любить Зеленський, Це його дитина майже яку він випустував з нуля. А якщо 1 плюс 1 так пише в такому форматі, з таким підлабузництвом, ми розуміємо, що в Зеленського з Коломойським все дуже і дуже добре. Ну а кого ще показувати, окрім друзів Зеленського? Зеленський своїх друзів дуже близько до себе тримає все для друзів. Що в нас немає інших колективів, які б могли б дати концерт? До речі, який концерт під час війни? Яке святкування? Кожна гривня з бюджету має йти на фронт. Ми знаємо ці благодійні концерти, щоб підзаробити. Ми знаємо, як це відбувається. Не треба нам розповідати. Нема чого давати концерти. Хочете їздити з концертами? Їздіть на фронт. Продовжуйте робити свою справу. Не до концертів зараз, люди під обстрілами. Люди гинуть. Кошовий каже, українці вже готові до гумору. Ну, звісно, якщо там представляти Україну в Європі, то, можливо, здасться, що українці готові до гумору. Гумор треба відкласти. Ви зі своїм гумором вже дістали. Прогуморите всю країну за вашу каденцію. Їм тільки гумор. ха ха хі хі люди гинуть, ха-ха-хі. хі Оборенне замовлення провалили перед війною. Цілий рік хтось провалював. ха ха хі хі винних нема. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.